Це дуже гарне питання, дякую вам за нього. Річ у тім, що право до свободи слова – це не єдине право людини, тому воно має координуватися з іншими правами. Право на безпеку, наприклад, або право на недоторканність приватної власності, а соцмережі – це приватна власність. Тому, коли ми кажемо про порушення права на свободу слова, інакше це можна спитати так, чи було воно правомірно обмежене, чи неправомірно. Так. А тут особливість в тому, що фактично приватні корпорації взяли на себе обстоювання суспільного інтересу і питання, чи мають чи їх на це повноважило суспільство. Тобто так, дії Трампа, вони були пов'язані з суспільною небезпекою. Він фактично закликав своїх прибічників штурмувати державну будівлю. Це треба було зупинити. А тепер виникає питання, чи це справді приватна корпорація має свої приватні правила і вирішує як завгодно, чи її треба так само обмежувати, як ми обмежуємо монополістів. Ми ж коли є якась природна монополія, ми не кажемо, що це просто приватна інституція, яка діє як хоче. Вона має обмеження так, щоб вона була змушена рахуватися з інтересами суспільства. Тобто я думаю, що в цьому разі обов'язково дійде до Верховного суду США, які буде тлумачити першу поправку до Конституції, де йдеться і про свободу слова людини, і про те необмеження тоді ще друкованих засобів масової інформації. От де тут баланс цих прав, це якраз буде вирішувати Верховний суд, буде дуже цікаво спостерігати. Давайте поговоримо зараз про інший баланс. Давайте проведемо аналогії з Україною. На події в Америці ми бачимо Twitter, Facebook, Instagram відреагували досить оперативно. Чому так не сталося, коли таке відбувалося в Україні на початку, ще коли Крим не захопили російські окупанти? Бо ж ці заклики до руської весни, вони так само відбувалися у соцмережах. Ну і зараз можна побачити чимало твітів, постів, спрямованих на розпалювання ворожнечі і буквально розкроювання України на шматки. Чому нас не реагують? Ну, тут відповідь буде сумною і цинічною, тому що це події в Україні, а керівництво соцмереж Сполучених Штатів. Тому що коли щось погане відбувається далеко від них, вони більше дбають про загальні принципи, про свободу слова, тому що їх особисто, вибачте, смажений півень не клює і близько від їхнього дому не гуляє. Тому так, поки що. Тут є просування. Я б сказав, якби сьогодні, тобто сьогодні ми вже маємо такі підстави посилатися на наші, коли ми вимагаємо такі ж обмеження застосувати до закликів до насильства в Україні, на Донбасі або в Криму, ми вже можемо інакше розмовляти з тими ж керівниками соцмереж, ніж це було в 2014 році. Але тоді ще світ явно недооцінював цю загрозу, аж поки вона не підійшла впритул. Бачите, європейці сьогодні кажуть, а чого це Твіттер так поступив, це небезпечно. Тобто для європейських політиків небезпека не в діях Трампа, а в реакціях Твіттера, Інстаграма і Фейсбук. Чому? Тому що вони бояться, що їх колись обмежать, політиків. Тому боротьба між політиками і гігантами соцмереж насправді попереду. Політики європейські по вангую будуть намагатися зараз розчленувати соцмережі, будуть намагатися встановити національний контроль за соцмережами, щоб національний регулятор приписував соцмережам в кожній країні, що дозволяти, що не дозволяти, а соцмережі мають коритися. Соцмережі будуть обстоювати свою недоторканність. І тут буде дуже цікава боротьба не лише в Америці, в Україні в тому числі. Ну, наразі у нас немає такого так, щоб на рівні держави, на рівні фактично силових структур, там на рівні МВС, блокували якісь такі твіти, пости у соцмережах. Можемо ми це на рівні наших силових структур робити чи ні? Ну, ми не можемо це робити так, як робить Роскомнадзор, який, наприклад, просто висуває вимогу, от заблокуйте це. Але цю вимогу не завжди виконують. Але наші уповноважені від держави вже намагаються домовлятися, вже є просування, вже є регіональний представник від Facebook по Україні, який не сидить в Москві, який розбирає такі кейси. Вже є вповноважені структури в Україні від соцмереж, які перевіряють на брехливість інформації, можуть позначити щось як фейк, і воно буде видалене як фейк, стоп-фейк. Така ініціатива діє, як такий чистильщик соцмереж. Тобто це певні просування, це те, чого ми не мали на початку російської агресії. На жаль. Воно рухається поступово в правильному напрямі, але дуже-дуже повільно.